Вітаємо, як і завжди, у цій порі до вашої уваги калейдоскоп спортивних подій. Говоритимемо про футбольні пристрасті, фініш міського проекту «Фітнес-Сіті» та анонс найближчих спортивних подій, що чекають на Хмельницькій. Розпочинаємо випуск із чергової перемоги ФК «Поділля». Вже вдруге цьогоріч підопічні Віталія Костишина зустрічались з житомирською командою «Полісся». Як у кубковому поєдинку, так і у чемпіонаті хмельничани тріумфували. Вдома у 9-му турі святкували перемогу із рахунком 1-0. На 51-й хвилині відзначився Андрій Муляр. До слова, цей гол став першим у новому сезоні для півзахисника. Мы сегодня провели очень хорошую игру и владели преимуществом, мы имели моменты. Но это футбол, мы не забили, нам забили за глупые ошибки. Вот. Ну, ничего страшного. Идем дальше. У нас задание сделать хорошую боеспособную команду, которая может претендовать на тройку. То есть в каждой игре у нас задача показывать хорошую игру. Не всегда бывает результат, так сказать, справедливый, да, но... Ігру показуємо хорошу. Ребят упрекнути не в чому. Віддались повністю ігрі. Сьогодні ми задоволені в першу чергу результатом, а грою Полісся нас, якщо бути відвертим, перегравала сьогодні. Сильна команда, свіжі, чомусь вони виглядали свіжіше наших і швидше. Ну, такі ігри теж потрібно вигравати деколи невиразливою ігрою. Десь нам пощастило сьогодні. Два гравці вийшло зовсім не на своїх позиціях, але я готовий їм сказати дякую за те, що вони старалися закрити ці позиції. Десь вдавалось, десь ні. Видно було ж, не вистачає, звісно, нам Орговського скавєння. У підсумку Поділля посуває Полісся із другої сходинки із 18 очками готується до чергового матчу. Відбудеться він на виїзді в Івано-Франківську, зустрінуться з командою «Калуш». 11-й тур Поділля пропускає, чергова ж домашня зустріч запланована на 5 жовтня. І в продовження футбольної теми Хмельницький приймав останній фінальний тур чемпіонату героїв АТО. На полі відбулося три зустрічі, в одній з них за призові шаблі змагалися і хмельничани команда гарнізону «Поділля». Усього до обласного центру з'їхалися 8 команд. Система проведення змагань була зональна. В 5 зонах – це схід, захід, північ, центр і південь. І у місті Хмельницькому відбулося фінальний тур якраз зони «Центр», і тут же проходило нагородження. Переможцем змагань у зоні «Центр» стала команда «Ягуар» з міста Калинівка Вінницької області. Друге місце зайняли прикордонники з Могилів Подільського. Ну і приємно, що наші земляки, які представляли Хмельницький гарнізон і місто Хмельницький, зайняли третє почесне місце. Втім, на цьому боротьба для гравців не припиняється. Вже на початку жовтня по 4 команди з кожної зони зустрінуться на стадіоні імені Валерія Лобановського. Там змагатимуться за Кубок Ліги АТО. Кубок Ліги АТО, який був представлений і у місті Хмельницькому, це величезний кубок до метра висотою, дуже гарний. І це 20 команд буде боротися за цей кубок. І приємно, що і наша команда місцева Поділля, і четвертою командою стала Фортеця з Кам'янець-Подільського. Вони також прийматимуть участь у фінальній частині цих змагань. У Хмельницькому добіг кінця міський проект оздоровчих рухонок «Фітнес-Сіті». Від травня і до вересня для містян організували 20 активних субот. Впродовж години хмельничани безкоштовно знайомились із новими фітнес- та шейпінг-програмами, дізналися про боді-арт, спробували себе у функціональних тренуваннях і танцювали латинос. Ідейниками заходу стали спеціалісти міського управління молоді та спорту, яким було завершальне тренування у 2019-му. Дивіться далі. Так!
Останні у 2019-му і на біс. Тренуванням із інструктором Тетяною Іщенко добіг кінця літній міський проект оздоровчих руханок «Фітнес-Сіті». І навіть дощ не зупинив бажаючих активно провести суботню годину. Таких 14 вересня назбиралося більше сотні. Хмельничанка Наталя Олександрівна у проєкті від першого дня. Каже, за усі 20 субот пропустила лише дві. У мене виникли проблеми з серцево-судинною системою. І я вирішила не користуватися пігулками, а взятися за ось таку форму лікування. І я вже зробила свої висновки, що це мені допомогло більше. Дуже багато напрацювань для себе зробила і буду продовжувати. Серія оздоровчих руханок мала б фінішувати 31 серпня, втім саме через активність хмельничан її продовжили ще на дві суботи. Загалом від травня до проекту долучилося понад 2,5 тисячі хмельничан. Дуже приємно, що і чоловіки, і жінки. Вік не мав різниці, не мали різниці статі. У нас були чоловіки і 60 років, у нас були діти, які дійсно мати приходила з грудними дітками, приходили з візочками, мати тренується, дитинка поряд. Дійсно, це приємно, коли люди тягнуться і хочуть займатися спортом. На офіційній сторінці «Фітнес-Сіті», що у Фейсбуці, відбувалось голосування за кращого тренера проекту. Найбільшу кількість вподобайок, а саме понад 700, назбирала Тетяна Іщенко. В 1994 році я почала тренувати. І так все життя, отак от цих 25 років треную. Треную, получаю від цього задоволення. Нагороду «Кращий тренер Хмельницького» Тетяна Іщенко отримає в день народження міста. Тим часом в управлінні молоді та спорту оголосили про продовження проєкту у 2020-му. Відтак вже запрошують тренерів міста до співпраці. Із поразки розпочав новий сезон футзальний клуб «Сокіл». З рахунком 2-1 на виїзді поступився «Кардиналу Рівне». Першими відзначились господарі, наступний результативний постріл не забарився. Сталося це на початку другої 20-ти хвилинки. Зменшити гольову відстань «Соколам» вдалося на 29-й хвилині. Після передачі Токара Бабах низовим ударом забив свій перший гол в екстралізі. В модельних характеристиках, которых мы, так сказать, прорабатывали накануне и всю неделю от наших соперников, у нас даже сегодня несколько чем-то удивил. Другое дело, что кто позволял это все делать. И, видимо, наша суммарная медлительность, да, потому что у нас первая четверка была очень сегодня на вид тяжелой, такой грузной и вязкой. И, видно, суммарное вот это отсутствие этих скоростных мобильных характеристик и создала, в общем-то, прецедент до такой мысли, что «Сокол» достаточно намного лучше, симпатичнее двигался, и, в общем, геометрия работала, и мяч держался. Перш за все, я хочу подякувати болівникам, що прийшли на ігру, що підтримали дві команди. По-друге, результат на табло, щоб щось детально говорити, чи по вашій, чи по своїй команді, я повинен переглянути ігру, розібрати. Вже за два тижні вдома підопічні Романа Ковальчика прийматимуть київський «Хіт». Горьовики з усієї країни приїдуть до Хмельницького. 19 вересня стартує чемпіонат країни серед дорослих, ветеранів та юніорів і триватиме впродовж 4 днів. Змагання знакове, адже під час нього відбуватиметься відбір спортсменів, які вже незабаром вирушать до Сербії на чемпіонат світу. Представництво команди із Хмельницького на чемпіонаті України – це 18 чоловік. Хмельничани практично у всіх вагових категоріях будуть виступати. Від 63 понад 95 кілограм будуть всі виступати. Тобто 63, 68, і так все вище будуть виступати. Вправи є довгий цикл і є двоборство. Тобто на кожну вправу дається 10 хвилин. За 10 хвилин треба підняти найбільшу кількість. Чоловіки піднімають гирі 32 кілограми, це поштовх двох гір, дається 10 хвилин. Також проводиться ривок. Ривок одною рукою 10 хвилин, тобто один раз тільки можна руку міняти. Дівчата піднімають вагу гир 24 кілограми. Серед титулованих спортсменів-учасників чемпіонату України є майстер спорту міжнародного класу Палмір Квіквінія. Його рекорд у поштовху 131 раз, у ривку 178. Чемпіонат України з гирьового спорту вируватиме у приміщенні Хмельницького національного університету. Початок змагання о 10:00. Тож маєте нагоду підтримати спортсменів. В ефірі була програма «Спорт Дайджест». Дякуємо, що залишались у нашій компанії, і нехай щастить!